Житомирводоканал не планує вводити обмеження водопостачання. Про це Суспільному розповів Роман Ілик, директор комунального підприємства «Житомирводоканал». За його словами, під час планових відключень електроенергії «Житомирводоканал» вмикає на знеструмлених насосних станціях генератори. «Житомирводоканал» планових відключень води не планує. Але всі ми знаємо, що маємо ситуацію, коли обленерго відключає по різних мікрорайонах міста. І, звичайно, туди в ті райони попадають, підкачуючи насосні станції Житомирводоканалу, внаслідок чого відбуваються відключення води, періоди відсутності водопостачання, в періоди відключення електроенергії. Ми на насосних першого підйому, другого підйому і третього підйому маємо встановлені генератори. Ми стараємось зараз по мірі відключення третіх підйомів включати на них генератори, але час доїзду електрика для того, щоб переключити підстанцію, щоб запустити генератор, теж потребує часу, і перериви бувають 1 година, 2 години. Олена Кучмій, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.